Водієві таксі, що спричинив аварію в середмісті Черкас, оголосили про підозру. Він затриманий. Про це повідомляють у прес-службі Черкаської місцевої прокуратури. За версією слідства, він не надав переваги в русі кермувальнику іншого легковика. Той загинув на місці, а пасажирку доправили до лікарні. Нагадаю, смертельна ДТП трапилась 13 вересня на розі бульвару Шевченка та Байди Вишневецького. Загиблий водій виявився патрульним, йому було 19 років. За вчинене водієві таксі загрожує до 8 років неволі.